Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Продовжуємо знайомитися з онтологічними, гносеологічними, методологічними, антропологічними, соціологічними, аксіологічними та праксіологічними поглядами, уявленнями, вченнями, орієнтаціями видатних мислителів індоєвропейської групи народів. У центрі нашої уваги сьогодні будуть представник Англії Девід Юм. Девід Юм жив у 1711-1776 роках. Англійський історик, економіст та філософ. Вчення Юма одне із джерел філософії Іммануїла Канта, позитивізму та неопозитивізму. Онтологічні погляди Юма розкриваються в його найважливішому творі «Трактат про людську природу». Юм вважав, що ми не можемо знати, чи існує зовнішній світ, чи ні. Наш розум обмежений, і вся моя творча сила зводиться до того, зводиться лише до здатності об'єднувати, перемішувати, збільшувати або зменшувати матеріал, що доставляють нам почуття та досвід. Гносеологічні уявлення Юма сформувалися в процесі переробки вчень Джорджа Берклі та Джона Лока на агностичний лад. Юм прагнув створити філософію здорового глузду, філософію обережну, стриману, далеку від матеріалізму та наївного спіритуалізму. Теорія пізнання Юма будується на емпіризмі. Однак він виступав не тільки проти апріорних допущень, вроджених ідей, але і проти визнання чуттєвої інформації. Перетворюючи відчуття в абсолютне пізнання, Юм розглядає структуру суб'єкта в ізоляції від його предметно-практичної діяльності. Ця структура, на його думку, складається з атомарних вражень і з тих психічних продуктів, які від цих вражень похідні. Більше за все, із цих похідних видів психічної діяльності Юма цікавлять ідеї, під якими він мав на увазі не відчуття, як це було у Джорджа Берклі, а щось інше. Враження ідеї у сукупності Юм називає сприйняттями. Методологічні орієнтири Юма виявилися в його у з'ясуванні суперечностей та парадоксів емпірико-сенсуалістичної методології, а саме в її головному положенні, що в змісті знання немає нічого, чого б раніше не було в чуттєвому досвіді. Це кредо сенсуалізму суперечить загально визнаному ідеалу знання необхідності, суттєвості та всезагальності його змісту. Юм формулює три парадокси емпіризму. Перший. У своєму чуттєвому досвіді ми маємо справу лише з одиничними речами.
а в знаннях говоримо про загальне. Другий парадокс. У чуттєвому досвіді ми зустрічаємося з певною послідовністю, черговістю, а в знаннях говоримо про причини. Третій парадокс. У чуттєвому досвіді маємо справу з обмеженим колом явищ, а в знаннях говоримо про світ в цілому. Це специфічна риса психічної організації людської душі вбачати в одиничному загальне, послідовності причинність, в частині ціле. Все це є результатом очікування, звички, віри за Юмом. Останні необхідні в буденному житті для досягнення корисного ефекту. Антропологічне вчення Юма органічно пов'язане з його онтологічними та гносеологічними уявленнями. Людина не обмежується лише простими враженнями. Для успіху свого орієнтування в оточуючому середовищі вона повинна сприймати складні враження, структура та угрупування яких залежить від структури самого зовнішнього світу. Але окрім вражень є ще ідеї. Вони також бувають складними, оскільки утворюються за допомогою простих вражень та ідей. Проблеми суспільного розвитку розглядаються Юмом з позиції звички. Історію він розглядав як свого роду прикладну психологію, згідно з якою суспільні події пояснюються переплетінням людських характерів, волі та почуттів, причому сталість ходу історичних подій надає звичка. Виникнення держави за Юмом є результат зміцнення інституту вождів, яким народ звикає підкорятися. Суспільний розвиток детермінується також доброзичливою та егоїстичною природою людини. І хоча люди досить егоїстичні, але почуття симпатії врешті-решт бере верх. До того ж, у суспільстві здійснюється взаємний обмін добрими послугами, що ще більше скріплює соціальні узи. Аксіологічні позиції Юма виявилися в тому, що на ранньому етапі своєї діяльності він всіляко підкреслював роль свободи як вищої та абсолютної цінності, а в зрілі роки все частіше стала виникати думка про значення законності, яка має навіть більше значення, ніж свобода. Праксіологічні орієнтири Юма пов'язані з його політичною платформою, спрямованою на національне примирення лібералів та монархістів, вігів та торі. Деякі висновки до Юма. Перше. Юм був одним з яскравих представників моністичної філософії суб'єктивно-ідеалістичного напрямку. Він прагнув створити філософію здорового глузду.
Друге, у якості першої основи і рушійної сили всього сущого Девід Юм приймав враження ідеї, які в сукупності становлять сприйняття. Далі, Юм досить рельєфно окреслив і обґрунтував парадокси емпірико-сенсуалістичної методології. Юм тим самим продовжив аналізувати парадокси, апорії, серед яких мешкає людина, і дав поштовх до антиномій Іммануїла Канта. Юм, за Юмом суспільне життя детермінується звичками людей. За Юмом в людських стосунках більше значення має добро. Вищими цінностями за Юмом в житті людини і суспільства є прагнення свободи та законності. Нарешті Юм був прихильником примирення всіх етносів та рас. На цьому дозвольте сказати вам до побачення. Нехай щастить!